Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події цього дня. Сьогодні більше 400 тисяч першачків сіли за студенти. Хто і як відзначив День знань у випуску далі. Напередодні 1 вересня для першокурсників вищих навчальних закладів відбулась урочиста посвята студенти. Я роблю такий немаленький шажок у доросле життя. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні учні шкіл святкують День знань. Традиційно в навчальних закладах України пройшли урочистості, лінійки, присвячені початку навчального року. На одному із таких заходів побувала наша знімальна група. Як все було, знає Єлизавета Сікварова. День знань – це, мабуть, єдине свято, яке одночасно є загальним для всіх і особистим для кожного. Першокласники із ще не зовсім зрозумілим їм почуттям трепету, ховаючись за величезними пакетами квітів та тримаючись за руки батьків, роблять свій перший крок на довгому шляху здобуття знань. А випускники вже думають про те, як проведуть свій останній шкільний рік. Відчуття від свята коротше, бо знаєте, це все-таки останній перший дзвоник в моєму житті. Добре закінчити навчальний рік, потім поступити в інститут. І влаштуватись на гарну роботу. Ну а що ще можна хотіти? Взагалі позитивні емоції, але трошки сумно, що це останнє 1 вересня в моєму житті, що наступного року буде все по-іншому. Це буде вже не те, як в школі. Безумовно, саме першачки – найпочесніші гості на святі знань. А от майбутні випускники, як учні досвідчені і вже майже дорослі, щиро вітають своїх наступників з їх першим навчальним днем. Привітала школярів з початком навчального року і директор школи. 1 вересня – це по праву свята всіх. Хто вчиться і навчає, хто виряджає до школи, хто спонукає до творчості, до нових перемог, хто допомагає зрозуміти прості та вічні істини, завдяки яким з маленької людини формується особистість. Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Патріотичними нотками було сповнене свято першого дзвоника в Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова. Під час урочистої лінійки навчальному закладу передали прапор захисників Донецького аеропорту. У перший вересневий день, який цього року видався по-літньому спекотним, на шкільному майданчику було велелюдно і гамірно. Усміхнені школярі, які подорослішали за літо, зустрілися зі своїми однокласниками та вчителями. Цього року до школи, яка носить ім'я видатного миколаївського корабела, прийшли вчитися 85 першокласників. У супроводі вчителів і учнів старших класів вони урочисто вступили на святкову лінійку. Щирими оплесками ми вітаємо наших першачків. Отець Сергій благословив першачків, які приєднались до великої шкільної родини, у добру путь до світу знань. Під звуки української музики, жовто-блакитними прапорцями, у яскравих віночках і вишиванках діти вишикувались на шкільному подвір'ї. Цього дня учні школи отримали почесний подарунок від військових зі Сходу – прапор захисників Донецького аеропорту. Тепер він зберігатиметься на почесному місці в музеї бойової слави навчального закладу. Наші діти завжди і школа імені Макарова завжди славила своїм патріотизмом, завжди у нас була група пам'ять, єдина в світі, яка займалась військово-патріотичною роботою. І всі 40 років ми продовжуємо цю роботу, і ми віримо сьогодні, що наша робота принесе мир, спокій нашій країні, щастя нашим дітям. Усі разом в урочисту мить учні заспівали державний гімн. Yeah.
Серед гостей, які завітали цього дня на лінійку, був випускник школи, депутат Миколаївської міської ради Максим Терещенко, який протягом року захищав нашу країну на Сході. Ушел я добровольцем по первой волне мобилизации. Это был, как бы, наверное, мой сознательный выбор, потому что правильно показывать пример на себе, а не рассказывать, как нужно правильно защищать свою землю, сидя в кабинете или в депутатском кресле. Серед учнів школи цього року є близько 30 дітей-переселенців зі Сходу і Криму, яким приділяється максимальна увага. Це діти з Донецька, діти з Луганська, діти з Криму. І сьогодні також особливою увагою вони будуть оточені. Вони сьогодні отримують подарунки. Напередодні свята декільком з них була надана допомога речами. Ми завжди підтримуємо з ними зв'язок. У новому навчальному році на адресу учнів пролунало багато теплих побажань, підготовлено яскраві музичні і творчі виступи. Не сумуй, бабусю, не дражи сестричку, я не біду вас, хоч і невеличкі. Сьогодні, крім уроків, у нас пройдуть бібліотечні уроки, у нас пройдуть покладання квітів, у нас пройде платформа політична, зустрічі з батьками, зустрічі з воїнами, зустрічі з ветеранами. І наша підшефна військова частина, оркестр сьогодні, який також у нас, це також наші батьки, які приїхали до нас з Криму. Завтра вже почнуться шкільні будні, а сьогодні море радості, посмішок та квітів і перший дзвоник. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Більше ніж 400 тисяч першачків сіли сьогодні за парти. Майже по всій країні лунав перший дзвоник, розпочавши новий навчальний рік. Наші репортери завітали на День знань до школи номер 50. У школі номер 50 подвійне свято, бо саме цього дня, 40 років тому, навчальний заклад вперше відкрив свої двері для школярів. Завдяки роботі педагогічного колективу, в цьому році учні показали високі результати під час зовнішнього незалежного оцінювання. 84% випускників школи стали студентами престижних вищих навчальних закладів по всій країні. А сьогодні тут за парти вперше сіли 66 дівчаток та хлопчиків. Тож сьогодні я щиро бажаю всім, всій нашій міській громаді, великого щастя, добробуту, адже всіх нас об'єднує найкраще на землі – дитинство і школа. Завдяки співпраці школи з Миколаївською міською радою вдалося відремонтувати спортивну залу та обладнати її сучасними спортивними приладдями. В цьому навчальному році було виділено 100 тисяч гривень бюджетних коштів і 30 тисяч гривень депутатських коштів Володимира Вікторовича Євтушенка для підготовки школи до нового навчального року. Всі кошти освоєні і, звичайно, школа готова до нового навчального року. Також у школі відремонтовано харчоблок, оновлено матеріально-технічну базу кабінетів. Зазнав змін на краще і кабінет інформаційних технологій для дітей, які навчаються в молодших класах. Треба, щоб нас школа знала, адже наші імена пише школа. Почесними гостями свята стали ветерани Великої вітчизняної війни та майор Олександр Ревенко, який по завершенню урочистої лінійки провів в одному з класів урок патріотизму. Ну, не виходить, допустимо, где-то что-то в математике. Значить, получиться в українській мові. Не виходить в українській мові, значить, по математиці буде хорошо. У кого виходить і там, це прекрасно. Але отчаюватися ні в якому випадку не потрібно. Не потрібно опускати руки. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. 1 вересня – початок навчального року не тільки для школярів, а й для студентства. Всі вищі навчальні заклади Миколаєва святкують День знань, тож Міжнародний класичний університет імені Пилипа Орлика не став винятком. Цей вищий навчальний заклад – не просто університет. Він являє собою комплекс. У нас комплекс, у нас є найстарший брат – дитячий сад. Потім у нас є школа.
и потом есть университет. А у университета есть медицинские центры, центры по подготовке рабочих профессий. То есть это действительно большой комплекс, который позволяет, ну, сразу родились, пришли и выучились до самого конца. Навчальні заклади такого типу для України в новинку. Поки що вони є лише в Миколаєві та Харкові. Тим часом, як подібні виші розповсюджені в усьому світі, зокрема в Європі. Університет різноплановий дає можливість обирати різні спеціальності. Цьогоріч Міжнародний класичний університет відкрив свої двері для 566 осіб. Якщо говорити про те, на что будем делать упор в этом году, то это новые технологии, то это новые языки программирования, потому что мы учим часто мертвым языкам, то это новые направления в медицине, новые технологии, которые существуют. Надо менять образование, надо менять технологии и надо делать то, что сегодня востребовано. Сегодня день, очікуваний всіма на Україні. І студентами, бо 1 вересня – День знань, і викладачами, бо ми прийшли з радістю поділитися своїми фібрами душі, настроєм, тим, що ми накопичили. І взагалі ми просто любимо цю роботу. Присутніх на урочистій лінійці привітав головний писар Об'єднаної ради атаманів Миколаївської області – генерал козацтва Олександр Плужник. З радою атаманів університет пов'язує співпраця, яка була налагоджена з моменту відкриття вишу. Сьогодні перший день знань, і я від імені ради атаманів Миколаївської області поздравляю класичний університет імені Пилипа Ролика з святом знань. Урочисте зібрання пройшло дружньо та весело. Студенти готові до навчання і вже мають певні плани на подальше життя. Ми четвертий курс. Выпускной. Чувствуем, что все, еще год. Еще немножко осталось. Еще немножко осталось, да, и во взрослую жизнь. Наша цель быть высококвалифицированными специалистами, чтобы были востребованы. Но мы стараемся, и наши преподаватели влаживают в нашу специальность и душу, и силы. И мы хотим, чтобы были достойными называться студентами их университета. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. А напередодні Дня знань для студентів-першокурсників відбулася урочиста посвята в студенти. У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили із цієї нагоди влаштували справжнє свято, аби вони мали змогу відчути себе єдиним повноцінним колективом. На університетському майдані Чорноморського державного університету 20 раз вишикувалися усі факультети. Колону очолювали декани та директори інститутів. Особлива увага, звичайно, першокурсникам, які вперше переступили поріг тепер уже своєї альма-матер у якості студентів. Відчуваю, що я роблю такий немаленький шажок у доросле життя, адже школа – це було інше, ніж студентське життя, і я вважаю, що це дуже гармонічно і це дуже гарний такий вчинок. Для мене це в першу чергу навчання, бо я це люблю, але також прогулянки з новими друзями, яких я знайду в університеті. Привітати першокурсників, а також усіх студентів та викладачів університету з початком нового навчального року напередодні Дня знань завітали високоповажні гості, серед яких перший заступник голови Миколаївської міської ради Юрій Андрієнко, заступник командира 79-ї окремої аеромобільної бригади Іван Савка та директор тепловозремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Наиболее романтическое время, когда вроде бы ты уже на пороге взрослой жизни, вроде от детства оторвался, но еще все-таки не совсем оно взрослое. И для того, чтобы люди правильно оценили, ребята, то, что действительно эти 5 лет, это для них крайне важно. Потому что вот что он тут получит за эти 5 лет, с тем ему и жить дальше. Цьогоріч до університету на перший курс вступило 950 абітурієнтів. Ректор університету Леонід Клименко підкреслив, що на цих студентів він покладає великі надії. Серед них є багато сиріт та дітей воїнів АТО, які отримуватимуть пільги на навчання. За спрощеною системою цього навчального року до університету вступили і наші воїни-захисники.
Військові, які сьогодні демобілізуються, вони не здавали ЗНО, і в цьому випадку міністерство йде на зустріч, воно дозволяє нам самим приймати іспити, і я навіть не можу точну цифру сказати, тому що постійно вона збільшується, але я думаю, що тут йде вже рахунок на десятки демобілізованих воїнів АТО. Відтепер на цьому чекають студентські будні й свята, нові знайомства та знання. Єлизавета Сікварова, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в урочистий день знань в Одесу у рамках робочого відрядження завітав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Глава Кабміну відвідав Одеську військову академію, де привітав курсантів із початком нового навчального року. Арсеній Яценюк наголосив на тому, що українські діти йдуть до школи отримувати нові знання і мають змогу відкривати новий шлях в мирне життя саме завдяки нашим військовослужбовцям, котрі отримують освіту, у тому числі в Одеській військовій академії. Саме у вашій академії в цьому році на перший курс курсантами стало 132 учасника антитерористичної операції. 132 бійця, які зі зброєю в руках захищають Україну, і 132 бійця, які зробили все можливе для того, щоб в Україні відбувся сьогодні День знань 1 вересня. Під час зустрічі з курсантами академії очільник Кабміну заявив, що метою України є членство в НАТО, оскільки це дозволить українським військовослужбовцям приєднатися до потужної системи колективної безпеки. Українські Збройні Сили повинні відповідати найвищим стандартам країн-членів НАТО. І це те, що міністр оборони разом з Генеральним штабом і з кожним з вас зараз повинен робити. Ми повинні повністю відповідати тим високим стандартам, які є в країн-членів НАТО. На завершення виступу Арсеній Яценюк та міністр оборони України Степан Полторак вручили 11 курсантам військової академії нагороди. Вони отримали відзнаки Міністерства оборони України за військову доблесть, знак пошани та за зразкову службу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом війна на сході нашої країни не завершується. У боротьбі за територіальну цілісність держави та її незалежність активну участь беруть військовослужбовці 79-ї окремої аеромобільної бригади, Національної гвардії та морпіхи. Днями захисникам країни на передову миколаївці відправили черговий гуманітарний вантаж. На сході військовослужбовці української армії відчувають гостру потребу в матеріальній допомозі і моральній підтримці. Передусім відчувається нестача засобів особової гігієни, спеціалізованого обладнання тощо. Саме тому волонтери систематично доставляють на передову гуманітарний вантаж, який не входить в систему забезпечення Збройних сил України. Ценім, розуміємо, що це все береться із ніоткуда, що це все люди тратять свої гроші, люди за нас переживають, ну а ми в свою очередь не подведемо. Им очень важна сегодня психологическая поддержка, и для людей очень важно понимать, что о них помнят, что о них заботятся, и что после даже демобилизации они также будут, не будут забыты, а будут поддержаны и будут, найдут поддержку и помощь среди нас. Акція з доставки 5 тонн гуманітарного вантажу бійцям Миколаївського гарнізону, які сьогодні виконують обов'язок на сході, була організована за підтримки Миколаївської обласної державної адміністрації і небайдужих миколаївців. В гуманітарний груз входило більше 10 бензопіл для того, щоб ребята заготовили на зиму дрова, зробили защитні сооруження. Вот, порядка 1000 литров пепси-колы, вот, йогурты, различная другая сигареты, носки, влажные салфетки, различная другая продукция. Вот, мы заехали практически во все части Николаевского гарнизона, которые здесь находятся. Павло Москальов, Олексій Гаркуша, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ми продовжуємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. І далі в нашій студії гість – це Геннадій Мовчанов, ПГАС, учасник антитерористичної операції. Доброго вечора, вітаю вас в нашій студії. Геннадію, ви не один місяць провели в зоні проведення антитерористичної операції. І ось щойно ми почули від нашого прем'єр-міністра Арсенія Яценюка про те, що
Завдяки таким людям, як ви, не розповсюдилася така ситуація, яка зараз на Донбасі і в Луганській області. Отже, по-перше, хотілося б подякувати вас. По-друге, за те, що стримуєте цей натиск сепаратистів і ворогів України. А по-друге, ну, хотілося б, щоб ви привітали сьогодні наших першачків і випускників, і всіх, хто сьогодні сів за парти, вкотре. Ну, я вітаю всіх випускників і першачків. І дай Боже, щоб наші діти змогли ходити до школи, щоб ця ситуація не розповсюдилася далі, щоб ми нарешті отримали перемогу над сепаратистами і щоб встановився мир і злагода в нашій державі. Вчіться, а ми вас захищатимемо. Отже, ви, мабуть, бачили там, на тій території, яку захопив окупант, розбомблені школи, дитячі садочки, і зараз, мабуть, там небагато дітей залишається. Сьогодні міністр освіти Квіт заявив про те, що діти на окупованих територіях або на територіях, де є загроза вибухів в школах, провокацій, будуть навчатися дистанційно. Як от взагалі ви прокоментуєте цю ситуацію? Мені, як звичайному солдату, дуже важко прокоментувати такі рішення, тому що, ну, я знаю, що там, де знаходжуся я, інтернету немає. Я, чесно сказати, просто не володію ситуацією, звідки вони беруть інформацію про те, що це можна зробити. Може, їм відніше, хто його знає. Може, вони знають більше, ніж я. Тому я просто не маю змоги обговорювати це питання. Це не в моїй компетенції. Зрозуміло. Геннадію, ми знаємо, що ви в нас не лише учасник антитерористичної операції, ви ще письменник, прозаїк. Чи давно ви займаєтеся творчістю і на яку тему зараз більше пишете? Ну, взагалі-то вже 20 років я цим займаюся. На яку тему зараз? Ну от, намагаюся сконструювати щось таке, щоб можна було видати за книжку про війну. Поки що є 3 глави, але вони знаходяться у мене у планшеті, який постраждав, він випав у мене з-під бронежилета і, ну, трохи постраждав. От зараз там спеціалісти, я його привіз, там спеціалісти намагаються його там довести до ладу, може, врятуємо ці 3 глави. Якщо ні, ну, я пам'ятаю про це не так багато. От. Ну, зараз можна сказати, що я пишу книгу. А чи вже отримала вона назву і там якісь історії ваших побратимів? Про що є вона? Назва, ну, вона все одно залишається робочою, хоча я знаю, ну, на 90%, що вона так і залишиться. Вона називається «А завтра буде все інакше». Ну, це книжка про те, що я бачив, про моїх друзів. Хотілося б написати щось таке, знаєте, як Горін писав і Захаров ставив. Ну, я більш тяжів до такої творчості. Але бачиш, що тут треба писати реальні речі про реальних людей і, ну, спробую змусити себе. Бажаю вам натхнення, сподіваюся, що ця книжка вийде в світ, і всі ми її обов'язково прочитаємо. А я знаю, що свого часу, кілька років тому, ви знайшли ще одну унікальну книжку. Розкажіть про неї більш детально і її історію, де вона зараз перебуває. Так, це книжка «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка, 1939 року видання, ювілейне видання. Просто знайшов випадково. І лежала в мене, і я хотів її віднести до музею. Вона чим унікальна? На задній політурці там хтось нашкрябав, я не знаю, чим там шкрябали, там ножем чи чим. Там було нашкрябано таке Петя, там железнодорожний технікум, що там
колишній власник позначився на книжці. Вибивши там 41-й год, 18.00, ну, такого-то, такого-то 41-го года, 18.00, вибивши в Красну армію. Тобто ця книжка вже один раз побувала на війні, зараз вона неодноразово подорожувала в зоні антитерористичної операції. Я сподіваюся, що ми дізнаємося її подальшу долю. На жаль, зараз вже дуже мало часу, щоб зупинитися на цій історії. Я вам дякую за те, що були сьогодні в нашій студії. До побачення. Дякую. До побачення. А ми продовжуємо випуск. На Миколаївщині триває відбір кандидатів у нову патрульну службу. Всього для участі у конкурсі надійшло 5356 заявок від усіх бажаючих. Після першого етапу було відібрано 1800 кандидатів, з них 32% – це жінки, а 68% – чоловіки. Крім того, 12% кандидатів – це працівники міліції. Після проходження військово-лікарняної комісії, яка ще наразі триває, розпочалася перевірка фізичної підготовки кандидатів, здача нормативів на центральному стадіоні «Евіс», яку складатимуть 300 чоловік, а в п'ятницю вже склали 220. Кандидати розділені на три категорії у залежності від віку. До вправ та нормативів відносять підтягування, згинання та розгинання рук в упорі лежачі, біг 100 метрів та 1000 метрів. Приймають нормативи кандидатів тренери, спортсмени і представники громадськості – а результати фіксуються на відео. Розбито на три категорії всі учасники здачі. І нормативи, відповідно, применительно к этим категоріям і требования будуть пред'являтися диференцировано. Наступними етапами відбору стануть психологічне тестування та співбесіда, після чого буде обрано фінальне число майбутніх патрульних, які розпочнуть спеціальне дев'ятижневе навчання. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами сьогодні поділитись. Наостанок хочу побажати, щоб цей вечір пройшов для вас приємно і вдало. Лише позитивних вам звісток та до зустрічі вже завтра рівно о 8:00. До побачення.